Піраміди Єгипту викликають подив у туристів, математиків і археологів, які відвідують та досліджують їх. Ці величні споруди роблять привабливою ідею туристів відвідати цю північно-африканську країну. Велика піраміда Гізи по праву вважається одним з найбільш загадкових місць на планеті. Цілих 20 років знадобилося будівельникам, щоб завершити цей складний проект. До того, як будівництво Ейфелевої вежі в Парижі було завершене, Велика піраміда утримувала почесне звання найвищої споруди у світі. Хоча Велика піраміда є найбільшою з усіх староєгипетських пірамід, це не найбільший об'єкт на Землі. Рекорд належить піраміді Чолула в Мексиці, висота якої складає 66 метрів. Чудовим прикладом того, як єгиптяни випередили свій час, є фундамент піраміди, що побудований на випадок землетрусів або теплового розширення. Методи, які використовуються в процесі будівництва єгипетських пірамід, збивали з пантелику багатьох істориків і вчених. Було висунуто безліч гіпотез щодо будівництва пірамід. Загальна теорія заснована на припущенні, що величезні камені вирізані з кар'єрів за допомогою долота. Щоб побудувати піраміди, слід було вибрати ідеальний будівельний майданчик, підготовити його та підняти блоки. Обиралась відповідна ділянка на західній стороні Нілу. Ніяких планів будівництва пірамід виявлено не було, але воно не було випадковою справою. Спочатку робітники готували міцний фундамент. Кожна сторона піраміди повинна бути звернена до однієї зі сторін світу. Будівельники шукали північ, відзначаючи появу і зникнення певної зірки на штучному горизонті. У них було все необхідне для малювання прямих кутів, щоб знайти схід і захід. В основі внутрішньої піраміди лежав вапняк, вирізаний з пустельного плато, а для нижніх ярусів іноді використовувався граніт. У своїй книзі «Велика піраміда. Внутрішня історія» Роберт Карсон висловлює припущення щодо побудови піраміди. Він робить акцент на гідроенергії, гідравлічній системі та підіймачі. У єгиптян була криниця журавель, жердина з відром і мотузкою на одному кінці та противагою на іншому, яка зазвичай використовувалася для забору води з колодязя. Цеглини в піраміді розрізняються за розміром, але шківи не були винайдені до римських часів. Висловлювалося припущення, що члени робочої групи використовували пандус для підйому блоків. Пандус повинен обігнути піраміду, а потім демонтований, але після завершення основних будівельних робіт. Грецький історик Геродот – автор ідеї, що раби будували піраміди. У 1990-х роках були виявлені могили будівельників пірамід. Єгиптологи впевнені, що це були зовсім не раби, а будівельники з малозабезпечених сімей. Стародавній Єгипет багатий культурою, правителями, мистецтвом і письменністю. Читати і писати могли тільки книжники, їх вважали впливовими людьми. Єгипет залежав від води та ґрунту. У сільському господарстві єгиптяни перейняли методи зрощення у гіксусів і вдосконалили легкий і важкий плуг, запряжений волами. Вони також розробили вавілонські концепції астрономії, астрології, календаря і математики. Стародавні єгиптяни вирощували фрукти та овочі і розводили велику рогату худобу, свиней, гусаків, кіз, качок і голубів. Стародавній Єгипет подарував світові чимало важливих винаходів, регулярно використовуваних в наші дні. Єгиптяни високо цінували особисту гігієну, тому що денне купання, гребінці, макіяж і парфуми були або винайдені, або поліпшені ними. Вони також винайшли зубну щітку і дезодорант у вигляді ладану. На противагу іншим предковічним культурам, єгиптяни мали відносно швидкий доступ до міді та золота, що ще більше збільшувало їх добробут.
пагорби були джерелами граніту і вапняку. Основні продовольчі культури, такі як ячмінь і емер, використовувалися для виробництва пива і хліба. Зерно збирали та зберігали в зерносховищах до перероблювання. Вирощували велику кількість овочів, включаючи цибулю, часник, квасолю, горох, редис і салат, а з фруктів – фініки, інжир, гранат та виноград. Мед використовувався для підсолоджування десертів. Єгипетська дієта доповнювалася рибою, птицею і м'ясом. Хоча селяни, ймовірно, їли м'ясо тільки в особливих випадках. Урожай винограду йшов на виробництво вина для знаті, а пиво було улюбленим напоєм простих людей. Їжа подавалася в глиняних мисках. Фараони брали участь в мисливських і рибальських походах. На кроликів, оленів, газелей, биків, антилоп, бегемотів і інших тварин полювали заради м'яса і шкур. Риболовля дозволила робітничому класу урізноманітнити свій раціон. Бідняки замінили м'ясо рибою, оскільки це їм було не по кишені. Способи риболовлі включали використання гачка, гарпунів, пасток і мереж. На птахів полювали в болотах та у зарослях папірусу уздовж Нілу. Сучасні дослідження з використанням супутникових знімків показують, що в Єгипті, ймовірно, набагато більше пірамід. Команда Бірмінгемського університету проаналізувала інфрачервоні зображення з високою роздільною здатністю і виявила підземні сліди 17 потенційних пірамід, тисячі стародавніх гробниць і близько 3000 поселень в долині Нілу. При наступних археологічних розкопках були виявлені залишки будівель в декількох з цих ділянок, що дозволяє припустити, що багато місць пустелі не відкриті і досі. Олександрійський маяк відомий також як Фарозький маяк, одне з семи чудес світу. Він був побудований під час правління Птоломея II – Філадельфа. Висота маяка становила близько 120-150 метрів. Протягом багатьох століть він був одним з найвищих штучних споруд у світі. Олександрійський маяк був єдиним із семи чудес світу, які мали практичне призначення. Насамперед, він давав можливість кораблям без проблем запливати до порту Олександрії. Крім того, він служив спостережним пунктом для спостереження за водними просторами. Ще в 332 році до нашої ери
Олександр Македонський заснував місто – Олександрія. Місце для міста полководець вибирав надзвичайно ретельно, оскільки планував побудувати в цьому регіоні порт, який був би важливим торговим центром на перетині водних і наземних шляхів трьох частин світу – Африки, Європи та Азії. Місце знаходження цього порту мало бути зручним для кораблів, які прибувають із Середземного моря. Тому, в кінцевому рахунку, Олександр Македонський вибрав місце не безпосередньо в дельті Нілу, а на 20 миль на південь, на перешийку напроти острова Фарос. Очевидно, для зручності мореплавання в новому порту був потрібен маяк, але будівництво його почалося вже після смерті Олександра Македонського. Засновник династії Птолемеїв, Птолемей I, Сотер, у 305 році до нашої ери проголосив себе царем Єгипту і провів ряд успішних військових кампаній. Це дозволило Птолемею розпочати будівництво маяка, яке потребувало величезних ресурсів. Точна дата початку будівництва невідома. Різні джерела називають дати у проміжку між 299 та 285 роками до нашої ери. Будівництво було завершено вже за правління його сина, Птолемея II, Філадельфа. Спорудження маяка зайняло 12 років і коштувало скарбниці приблизно 800 талантів, близько 23 тонн срібла, приблизно 10-ту частину розміру скарбниці Єгипту. Римський історик Пліній Старший згадує у своїх працях, що архітектор маяка був Сострат Кніцький. Ця думка оскаржується деякими дослідниками. Згідно з однією з легенд, цар Птолемей наказав, щоб на будівлі маяка було написано лише його ім'я, що говорить про те, що саме він створив це диво світу. Але Сострат вирішив його перехитрити і спочатку вибив на камені своє ім'я, а поверх нього наклав товстий шар штукатурки, у якому було написано вже ім'я Птолемея. Юлій Цезар у записках про громадську війну описує Фарос та його стратегічне значення. Отримання контролю над маяком допомогло йому підкорити армію Птолемея XIII. Жоден корабель не може увійти до гавані проти волі тих, хто займає Фарос, через вузькість проходу. Саме цього боявся Цезар, тому коли вороги були зайняті битвою, він висадив туди солдатів, захопив Фарос і поставив там гарнізон. Таким чином і провіант, і підкріплення могли безпечно підходити морським шляхом. Є чисельні описи маяка в арабських авторів. Вони вказують, що маяк був побудований з великих блоків світлого каменю. Вежа складалася з трьох ярусів, що звужуються. Нижнього квадратного перерізу, середнього восьмикутного перерізу і верхнього ярусу круглого перерізу. Різні джерела дають різні оцінки висоти маяка. Від 103 до 118 метрів. Розміри квадратної основи 30 на 30 метрів. На вершині маяка було розташоване дзеркало, яке відбивало сонячне світло протягом дня. Вночі на цьому місці запалювали багаття. Маяк був сильно пошкоджений внаслідок землетрусів у період з 796 по 1323 рік нашої ери. Залишки його конструкції частково збереглися до 1480 року, після чого було використано для будівництва цитаделі Кайт-Бей на цьому місці. У 1968 році експедиція підводних археологів, що проходила під егідою ЮНЕСКО, підтвердила виявлення руїн, що були частиною маяка, але через брак кваліфікованих морських археологів та перетворення району пошуку у військову зону, дослідження було припинено. Підводні дослідження маяка були продовжені лише в 90-х роках. У 1994 році під водою команда французьких археологів виявила залишки маяка у східній частині гавані, а також гранітні блоки, 30 сфінксів і 5 обелісків часів Рамзеса II, і дві монументальні фігури Птолемея I та його дружини, які могли стояти колись на вежі та її околицях. Деякі з цих знахідок було піднято з моря та передано в Олександрійський музей.
З 1978 року було зроблено низку пропозицій про спорудження маяка сучасної реконструкції, що відтворює стародавній артефакт. У 2015 році уряд Єгипту та Олександрія запропонували побудувати на місці маяка Хмарочос у рамках реконструкції Східної гавані Олександрійського порту. Колос Родоський – величезна статуя грецького бога Сонця – Геліоса. Споруджена між 292 та 280 роками до нашої ери. Статуя вважалася одним із семи чудес античності. За час свого існування вона була найвищою статуєю світу, висотою близько 70 ліктів, тобто 30 метрів. Колос був зруйнований у 226 році до нашої ери, внаслідок землетрусу. 305 року до нашої ери Деметрій Македонський висадився на Родосі із 40-тисячним військом, протримавши місто в облозі цілий рік. Незважаючи на спорудження безлічі знарядь облоги, він був змушений відступити. На честь героїчно витриманої облоги мешканці міста вирішили звести статую. Для цього громадяни Родосу ухвалили продати кинуті ворогом облогові машини і на виручені кошти побудувати статую шанованого ними бога Сонця – Геліоса. Спорудження монумента доручили відомому скульптору Харесу із Ліндоса. Родосці замовили статую в 10 вище за людський зріст, тобто близько 18 метрів заввишки, але потім жителі міста вимагали збільшити висоту статую вдвічі, додавши до сплаченої суми стільки ж. Але цієї суми не вистачило, тому що при збільшенні висоти вдвічі обсяг матеріалу збільшується в 8 разів. Тому Харесу довелося позичати колосальні суми грошей у близьких родичів та друзів. На спорудження статуї Геліоса йому знадобилося 12 років. Статуя була струнким юнаком з променистим вінцем на голові. Він стояв на білому мармуровому постаменті, трохи відхилившись назад, і напружено вдивлявся вдалечінь. Статуя була виготовлена з глини, в основі її був каркас із каменю та заліза, а зверху вона була покрита бронзовими листами. Після закінчення будівництва Харес пов'яз в боргах. На виготовлення грандіозного монумента знадобилося 500 талантів бронзи та 300 талантів заліза, відповідно близько 13 та 7,8 тонн. У порівнянні з іншими чудесами світу, колос Родоський простояв небагато, лише 54 роки. У 226 році до нашої ери він був зруйнований землетрусом. Від сильних поштовхів надламалася коліна статуї. Вона звалилася вниз. Єгипетський цар Птолемей III запропонував сплатити відновлення статуї. Проте Дельфійський оракул заборонив це робити, щоб не розгнівати бога Геліоса. Родосці у страху перед божеством підкорилися віщуванню. Як пише Страбон, у його час статуя лежала на землі, повалена землетрусом. Але навіть тоді колос викликав подив своїми розмірами. Пліній старший згадує, що мало хто міг обхопити обома руками великий палець руки статуї. Частини бронзового тіла бога Сонця протягом сторіч покоїлися на землі, породжуючи різні легенди. В 654 році нашої ери арабський намісник, який правив на острові, продав уцілілі частини бронзового облицювання статуї до Сирії. Для їх перевезення було потрібно 900 верблюдів. Нью-Йоркська статуя Свободи заснована на сучасних уявленнях про образ колоса. У листопаді 2008 року було оголошено про намір реконструювати статую у вигляді світлотехнічної інсталяції. За словами керівників проєкту,
Конструкція могла бути в кілька разів вищою від свого оригіналу. Від 60 до 100 метрів. Бюджет проєкту – 200 мільйонів євро, які мали бути виручені у міжнародних спонсорів, а також із власних коштів німецького діяча мистецтв. Інший проєкт був запропонований у 2015 році групою вчених та інженерів. Статуя висотою в 150 метрів, за задумом авторів, мала містити в собі додаткову функціональність – культурний та розважальний центр. Галікарнаський мавзолей – гробниця корейського сатрапа Мавсола, споруджена всередині 4 століття до нашої ери, за наказом його дружини Артемісії в Галікарнасі. Одне із семи чудес античного світу. Споруда виконана за проєктом грецьких архітекторів Сатираса та Епіфея Прієнського. Слово «мавзолей» стало загальною назвою для монументальних похоронних споруд. Мавсол правив у Галікарнасі протягом 24 років і за час правління вкладав величезні кошти у окрасу міста. Він одружився зі своєю сестрою Артемісією, а в 353 році до нашої ери помер. За деякими даними, будівництво своєї майбутньої гробниці Мавсол планував ще за життя, щоб вона стала гідною окрасою столиці, але документальних підтверджень цього немає. Після смерті Мавсола в 353 році до нашої ери його дружина Артемісія найняла найкращих скульпторів і архітекторів задля будівництва гробниці Мавсола. Споруду було названо мавзолеєм на ім'я царя. Артемісія почала зводити гробницю Мавсолу, але померла у 350 році до нашої ери, коли будівництво ще не було завершено, а урни з попелом Мавсола та Артемісії були поміщені в ще незакінчену гробницю. Більшість відомостей про мавзолей, які мають сучасні дослідники, почерпнута з праць римського історика Плінія Старшого. Архітектура мавзолею була не характерною для грецької архітектури того часу. Якщо класичні елінські храми прямокутні, їх висота не перевищувала довжину фасаду, то мавзолей у Галікарнасі був майже квадратним – 33 на 39 метрів, а його висота – близько 45 метрів. У верхній частині мавзолею, висотою приблизно за третину від загальної висоти будівлі, розташовувалося 36 тонких колон, по 10 на кожну сторону. Між кожною парою колон стояла статуя. Дах, який складав більшу частину останньої третини висоти, мав пірамідальну форму, а на самій вершині мавзолею височило 4 масивних коні, що тягли колісницю, на якій знаходилися величні статуї Мавсола та Артемісії. Мавзолей багато років височив над містом Галікарнас. Він залишався незайманим, коли місто впало перед Олександром Македонським у 334 році до нашої ери і не постраждав після нападів піратів у 62 та 58 роках до нашої ери. Він стояв над руїнами міста 16 століть. Після серії землетрусів зруйнувалися колони, а бронзова колісниця звалилася на землю. У 15 столітті Галікарнас був завойований орденом госпітальєрів, які збудували в місті замок Святого Петра. У 1522 році чутки про загальне турецьке вторгнення змусили госпітальєрів знову зміцнити замок у Галікарнасі, і більша частина гробниці, що залишалася, була зруйнована і використана для укріплення замку. Є відомості, що перед тим, як переробити більшу частину скульптур мавзолею для будівництва, госпітальєри кілька кращих скульптур встановили в залах замку, де вони пробули 3 століття. Фрагменти мавзолею із полірованого мрамору можна побачити там і сьогодні. У багатьох історіях мавзолею можна знайти легенду про те, що під час фортифікаційних робіт загін лицарів зайшов у основу гробниці та виявив кімнату з великою труною. Вирішивши, що сьогодні вже пізно, лицарі повернулися наступного ранку і виявили, що скарби, які могли зберегтися в кімнаті, були пограбовані, а тіла Мавсола та Артемісії теж безвісті зникли. Дослідження, проведені археологами у 1960-х роках, показують, що задовго до появи лицарів невідомі грабіжники викопали тунель під кімнатою у гробниці, викравши її в міст.
Щодо відсутності тіл Мавсова та Артемісії, згідно з наявними даними, вони були кремовані, а в могильну камеру були поміщені лише урни з їх попелом. Ну і по традиції ставте лайки, пишіть коментарі. Якщо ви не підписані на канал, то підпишіться. Він одружився зі своєю сестрою Артемісією. Інцест діло сімейне. Висячі сади Семіраміди – одне із семи чудес античного світу. Згідно зі стародавніми джерелами, розташоване у Вавилоні, де росли чисельні породи дерев, чагарників і виноградних лоз, що справляло враження Великої Зеленої Гори. Єдине із семи чудес світу, місце знаходження якого остаточно не встановлено, і більше того, піддається сумніву сам факт його існування. Оскільки не збереглося жодних вавилонських текстів, в яких згадуються ці сади, описи садів є лише у пізніх давньогрецьких та римських авторів, а археологічні розкопки також не дали результатів. Найточніші сучасні відомості про сади походять від грецьких істориків. За наявними описами, сади прикрашалися квітами, стиглими фруктами, штучними водоспадами і терасами, що рясніли густим листям. У садах могли рости такі види рослин – олива, айва, груша, інжир, мигдаль, виноград, фінік і фісташка. Деякі з цих рослин були підвищені над терасами та прикрашали стіни з арками внизу. Діодор Сицилійський, вірогідно ознайомившись з текстами Клітарха, історика Олександра Македонського, приписував їхнє будівництво сирійському царю. Він стверджує, що сад мав форму квадрата, кожна сторона якого має приблизно 4 плефри, близько 120 метрів. Сад був багатоярусним, з найвищою галереєю на висоті 50 ліктів, близько 22,5 метрів. Стіни, завтовшки близько 6,5 метрів, були цегляні. Основи багатоярусних секцій садів були достатньо глибокими, щоб забезпечити зростання коренів для найбільших дерев, а самі сади зрошувалися з сусідньої річки Євфрат. На реконструкціях висячі сади часто зображалися як зіккурат, на уступах якого висаджено рослини. Проте дослідження кінця 20-го, початку 21-го століття вказують, що це помилкове уявлення. Питання, чи існували сади насправді, продовжує залишатися. В даний час існують три основні теорії щодо походження висячих садів. Відповідно до першої теорії, сади як реальний об'єкт насправді не існували, а описи у давньогрецьких і римських авторів є лише романтичним ідеалом східного саду. Друга теорія дотримується точки зору, що ці сади дійсно існували у Вавилоні, але були повністю знищені приблизно у першому столітті до нашої ери. Згідно з однією з легенд, висячі сади були побудовані поруч із палацом вавилонського царя Навуходоносора II для своєї дружини цариці Амітіс, яка сумувала за горами своєї батьківщини. Проти цієї теорії заперечує низка сучасних асиріологів, зокрема і Фінкель, який зазначає, що попри поширені звичаї політичних шлюбів, немає ніяких документальних підтверджень існування дружини Навуходоносора на ім'я Амітіс. Інший британський асиріолог Стефані Делі зазначає, що в чисельних письмових джерелах про правління Навуходоносора не міститься згадок про сади. Геродот, який описував Вавилон, також не згадує у своєму творі висячі сади. Археологічні розкопки у Вавилоні досі не дали жодних свідчень на користь існування висячих садів. Припускається, що артефакти, що свідчать про існування висячих садів, існують, але знаходяться на захід від річки Євфрат. За часів Навуходоносора II річка текла на схід від свого нинішнього русла і мало що відомо про західну частину Вавилону. Третя теорія стверджує, що під висячими садами мають на увазі реальний сад, який цар Асирії Сінахебір побудував у своїй столиці Ніневії на річці Тигр, неподалік від сучасного міста Мосул. Ну і по традиції в кінці відео невеличкий бонус. Ставте лайки, пишіть коментарі. Якщо ви не підписані на канал, то, будь ласка, підпишіться.
Статуя Зевса в Олімпії була споруджена у 5 столітті до нашої ери. Марморовий храм Зевса перевершував за розмірами всі храми, що існували на той момент. Зевс, бог неба і грому, в давньогрецькій релігії править як цар боїв на Олімпі. Олімпійські ігри, що проводилися вже 300 років на честь бога Зевса, користувалися великою популярністю у народу. Незважаючи на це, у Греції не було головного храму Зевса, і лише у 470 році до нашої ери почали збирати пожертвування на його будівництво. Будівництво зайняло 10 років. Весь храм, включаючи дах, було збудовано з мармуру. Масивний дах будівлі підтримували 34 колони. Кожна була висотою 10,5 метрів і товщиною понад 2 метри. На зовнішніх стінах храму розташовувалися плити із зображенням 12 подвигів Геракла. Бронзові двері заввишки 10 метрів відчиняли вхід у культове приміщення храму. Протягом кількох років після закінчення будівництва в храмі не було гідної статуї Зевса, хоча незабаром вирішили, що вона потрібна. Як творець статуї був обраний знаменитий афінський скульптор Фідій. Фідій до цього часу створив дві знамениті статуї Афіни – Афіну Промахос та Афіну Парфенос. Жодна з його творінь до нашого часу не збереглася. За його наказом було збудовано майстерню за 80 метрів від храму, яка точно відповідала розміру храму. Сам Фідій був дуже прискіпливий до матеріалу, що йому доставляли. Особливо він був прискіпливий до слонової кістки, з якої створив тіло Бога. Зевс зображався скульптурою, виконаною із слонової кістки та золотих панелей на дерев'яному каркасі. Золотом покриті накидка, яка закривала частину тіла Зевса. Скіпетр з орлом, який він тримав у лівій руці, статуя богині перемоги Ніка, яку він тримав у правій руці, та вінок із гілок оливи у Зевса на голові. Ноги Зевса лежали на лавці, яку підтримували два леви. На ніжках трона були зображені 4 танцюючі ніки. Також були зображені кентаври, лапіфи, подвиги Тесея та Геракла. Висота всієї статуї разом із п'єдесталом становила, за різними даними, від 12 до 17 метрів. Складалося враження, що якби Зевс захотів би встати з трону, то зніс би дах. Очі Зевса були розміром із кулак дорослої людини. 435 року до нашої ери відбулося урочисте відкриття статуї. Зевса прийшли подивитися найвпливовіші люди Греції. Вони були вражені побаченим. Очі громовержця яскраво сяяли. Створювалося таке враження, що у них народжуються блискавки. Уся голова та плечі Бога сяяли божественним світлом. Сам Фідій пішов у глибину храму та звідси спостерігав за захопленою публікою. Щоб голова і плечі громовержця виблискували, він наказав виробити біля підніжжя статуї прямокутний басейн. Поверх води в ньому наливалася оливкова олія. Потік світла з дверей падає на темну маслянисту поверхню, і відбиті промені спрямовуються вгору, освітлюючи плечі та голову Зевса. Виникала повна ілюзія того, що це світло л'ється від Бога до людей. Говорили, що сам громовержець спустився з небес, щоб позувати Фідію. За переказами, коли статуя була закінчена, Фідій звернувся до Бога з молитвою дати знамення, чи сподобалася йому робота. Блискавка, що вибухнула незабаром, ударила в мармурову підлогу. І з того часу на тому місці стояла спеціальна мідна чаша. Статуя постраждала після землетрусу у 2 столітті до нашої ери. Потім була відреставрована скульптором Дімофоном. За записами Світонія, близько 40-го року нашої ери, римський імператор Калігула хотів перенести статую Зевса до себе в Рим. Він розпорядився привезти з Греції зображення богів,
щоб зняти з них голови і замінити своїми. Коли ж розпочали виконання наказу, та статуя, яку він наказав розібрати і перевезти до Риму, вибухнула раптом з таким гуркотом, що машини затряслися, а працівники розбіглися. Незабаром імператора було вбито. 391 року нашої ери римляни після ухвалення християнства закрили грецькі храми. Візантійський історик 11 століття Георгій Кадренос записав переказ, що статую вивезли до Константинополя, де вона була втрачена під час великої пожежі палацу в 475 році. За іншою версією, статуя загинула разом із храмом, який сильно постраждав від пожежі в 425 році. За правління імператора Домініціана в його віллі була встановлена репліка статуї Зевса з Олімпії заввишки 3,5 метри, що зображає римського бога Юпітера, аналога Зевса. Скульптура виконана з мармуру та бронзового гіпсу, знайдена наприкінці 19 століття. З 1862 року зберігається в Ермітажі. Храм Артеміди – одне з семи чудес античного світу. Грецький храм, присвячений місцевому культу богині Артеміди, перебував у грецькому місті Ефес на узбережжі Малої Азії. Упродовж своєї історії храм був двічі повністю перебудований. Артеміда в давньогрецькій міфології була вічно юною богиною полювання, родючості, жіночої снотливості, покровителькою всього живого на землі. Храм розташовувався неподалік стародавнього міста Ефес, приблизно за 75 кілометрів на південь від сучасного міста Ізмір, Туреччина. В архаїчну епоху на місці майбутнього знаменитого храму в Ефесі послідовно існували три святилища. Точну дату спорудження першого святилища важко оцінити. Розкопки в 80-х роках ХХ століття підтвердили, що на цьому місці ще в бронзову епоху знаходився храм із глиняною підлогою, споруджений у другій половині 8 століття до нашої ери. Храм в Ефесі був прикладом периферійного храму на узбережжі Малої Азії. Цей храм був зруйнований у 7 столітті до нашої ери під час повені, яка насипала над первісною глиняною підлогою шар піску та уламків товщиною понад пів метра. Будівництво нового храму фінансувалося принаймні частково царем Лідії Крезом, який був правителем Ефесу. Проект нового храму було розроблено приблизно 550 року до нашої ери відомим критським архітектором Херісфроном та його сином Метагеном. Згідно з проектом, будівля храму мала 115 метрів завдовжки і 46 метрів заввишки, ймовірно, була першим грецьким храмом, збудованим з мармуру. Периферійні колони мали 13 метрів заввишки і стояли у два ряди, формуючи широкий церемоніальний прохід навколо цели, де була статуя Артеміди. 36 із цих колон, за словами Плінія, були прикрашені різьбленими барельєфами. Будівництво другого храму тривало близько двох століть і було завершено близько 380 року до нашої ери архітекторами Деметрієм та Пеонієм. Храм став важливою пам'яткою Ефесу, яку відвідували купці, мандрівники та правителі держав, багато з яких приносили Артеміді підношення у вигляді ювелірних прикрас та різних товарів. Згідно з легендами, храм також виступав як притулок для тих, хто рятувався від переслідування чи покарання. Згідно з легендою, в 356 році до нашої ери, в ніч, коли в Пелі, стародавній столиці Македонії, народився майбутній Олександр Македонський, якийсь пихатий громадянин Ефесу на ім'я Герострат підпалив великий храм, бажаючи таким чином прославитись. Плутарх із цього приводу писав, що Артеміда була надто зайнята народженням Олександра, щоб займатися порятунком свого храму. Ім'я Герострата з того часу увійшло в історію, хоча за рішенням міських зборів повинно було зникнути у пам'яті людей назавжди. В офіційних документах про нього йдеться просто як про одного безумця. Проте історик Феопомп, який розповів про злочини Герострата, зберіг таким чином його ім'я для нащадків. Вже дорослий Олександр Македонський вважав за необхідне відновити храм і виділив кошти на будівництво нового дива світу.
Роботи почалися у 323 році до нашої ери і тривали багато років. На початку 3 століття до нашої ери храм був повністю відновлений у колишньому вигляді. Архітектор Олександр Дейнократ, який керував роботами, зберіг колишній план будівлі, піднявши споруду на більш високу східну частину. Третій храм був більшим за другий – 130 метрів завдовжки, 60 метрів завширшки і 18 метрів заввишки. Дах храму підтримували 127 колон, встановлених у 9 рядів. За переказами, кожна з цих колон була дарована одним із 127 царів. Так, на подяку Олександру Македонському, який виділив кошти на будівництво, ефесці замовили для храму його портрет – художнику Апелесу. Він зобразив полководця з блискавкою в руці, подібно до Зевса. Коли замовники прийшли приймати полотно, вони були настільки вражені досконалістю картини, що заплатили автору 25 золотих талантів. Мабуть, за наступні три століття жодному з митців не вдавалося здобути такий гонорар за одну картину. Храм Артеміди використовувався не лише для проведення релігійних церемоній, а служив одночасно фінансовим та діловим центром Ефесу. Храм був повністю незалежний від міської влади та керувався колегією жреців. Третій храм існував протягом шести століть. Його опис часто зустрічається в ранніх християнських хроніках про Ефес. У 268 році до нашої ери храм зазнав розграблення від готів. Якої шкоди храму задали готи, невідомо, але, мабуть, храм було відремонтовано, оскільки низка джерел зазначає, що храм використовувався для богослужіння в період розквіту християнства і був закритий внаслідок переслідування язичників наприкінці існування Римської імперії. Історія храму між 268 роком та моментом його закриття практично невідома, як і точна дата його закриття. Амоній Олександрійський у своєму коментарі згадує, що закриття храму відбулося на його пам'яті. Після закриття храму ім'я Артеміди було стерто з написів у всьому місті Ефес. Невідомо, скільки часу пройшло між закриттям храму та його остаточною руйнацією. Деякі з елементів храму, зрештою, були використані для будівництва інших будівель. Так, частина колон у соборі Святої Софії в Константинополі спочатку належала храму Артеміди, а в коротких історичних нотатках згадується використання у Константинополі кількох статуй та інших декоративних елементів. Нині на місці храму стоїть одна єдина колона, відновлена з уламків. Ти дивився моє відео? Але ти дивився його без поваги? Постав лайк, підпишись на канал.